мій син загинув рівно рік тому під Дебальцевим. Навіть якщо ми не були там, уявити це все, той жах, те пекло, може, мабуть, кожен. Але, ви знаєте, от для мене, наприклад, Дебальцево – це кров мого сина, це його загибель. Йому було всього 28 років, коли життя тільки починалось. Він молодий хірург, коли був тільки на зльоті. І от так от все в момент закінчилось. Тому точка відліку 12 лютого. Це день просто світ втратив свої фарби. У нас велика родина. І знаєте, ми всі якось отак от осиротіли одразу. Але от ви знаєте, найстрашніше ще й те, що у нього були такі плани, великі, грандіозні плани на майбутнє. Він хотів створити сім'ю, він хотів працювати. Але от так от вийшло, що коли зупинилось його серце, забилось серце його донечки, яку він ніколи не побачить і не бачив. Їй всього лише декілька місяців. Ви знаєте, от у нас була річниця 12 лютого. Прийшли хлопці з 30-ї бригади, з медичної роти, і не тільки з медичної роти. Я дивилась на них, таких гарних, сміливих. От мені хотілося вклонитися тим хлопцям, тому що вони справді герої. Про них треба говорити, їм треба вклонятися якнайчастіше. І от ми з чоловіком, ви знаєте, дуже-дуже чекали, коли вони всі повернуться додому. Нам не судилось дочекатися влади. От так от, тепер я його тримаю у себе на грудях. Наш синуля. Ми щасливі, що ми живемо в нашій державі. Я думаю, держава щаслива повинна бути, що в неї є такий народ, є такі хлопці, які захистили, утримались. Подумайте самі, що ці хлопці ніколи ж не були справжні військові. Вони ніколи не думали, що їх очікує війна. І вони були, як правило, займалися мирними професіями. І коли вони потрапили в таке положення, скрутне положення, який би ще народ так витримав? Я просто пишаю, що у нас, слава Богу, є такі ще хлопці. Я дивлюсь тепер з більшою надією в майбутнє. Що стосується нашого сина, ну він доктор, він за покликанням доктор. І він робив те, що повинен був робити. Він врятував хлопців. І можна, я думаю, що пишатися тим, що підбив танк, зайняв якийсь населений пункт, ще щось. А просто пишатися тим, що матері і батьки свого хлопця, хлопець повернувся назад, живий, хоча й поранений. Це, по-моєму, велика теж подвиг. Великий подвиг робив Влад і всі хлопці, хірурги, доктора, які були поруч з ним. Тому і ДНРовці і стріляли в першу чергу по тим машинам, на яких був Червоний Хрест, і на тих хлопців, які носили з собою Червоний Хрест на пов'язці. Вони знали, що хлопці, якщо не побачать поруч доктора, який від кровотечі їх може врятувати, а 95% гине саме від кровотечі, просто втрачають впевненість, втрачають довіру на щасливе закінчення цього бою. І тому, знаєте, дуже мені боляче і грустно, дуже так, що мій син не повернувся. Але я радію за цих хлопців, за тих, хто повернувся. Хто повернувся до своїх батьків, я думаю, це золотий фонд буде України. Хлопці, які то пройшли, на них можна повністю покладатися.